Друга субота вересня. У Дніпрі традиційно День міста. 12 вересня програму почали, як і зазвичай, біля пам'ятнику Олександру Полю, неподалік від будівлі мерії. Цього разу обіцяли сенсаційну заяву від міського голови. Але інтригу певний час тримали депутатський корпус, голови районних рад, інші міські чиновники та мешканці, які прийшли на свято, спочатку стали свідками театралізованого дійства від муніципального театру «Віримо». В основі сценарію була історія життя першого почесного громадянина Дніпра. Вже після того, як з імпровізованої сцени зійшли і сам Поль, і губернатор Андрій Фабр, слово узяв чинний міський голова. Борис Філатов повідомив про верифікацію останків Олександра Поля, які 22 липня знайшли у Севастопольському парку. За словами очільника міста, ймовірність, що вони належать саме Полю, майже 100%. Замість квітів до пам'ятника міський голова поклав той самий камінь лабрадорит, який знайшли у склепі у могилі нібито Олександра Поля. Из первого дня своей каденции я дал Александру Николаевичу клятву о том, что я найду его прах, найду его могилу. А сегодня я хочу сделать сенсационное заявление. Мы нашли могилу и прах Александра Николаевича Поля. Буквально на днях мы получили окончательные экспертизы, которые подтверждают, что среди 15 захоронений почетных граждан нашего города іменно ця могила, іменно цей прах принадлежать Олександру Ніколаєвичу. Маніпуляції із рештками людини, яка давно померла, в соцмережах обговорюють жваво і з різними інтонаціями. Я не буду повторювати, охочі знайдуть і самі прочитають. Лише зауважу, в липні, коли в одному ізі склепів Лазарівської церкви знайшли захоронення, яке тепер вважають могилою Олександра Поля, до Дніпра приїхали спеціалісти Інституту археології Національної академії наук України. Провідна фахівчиня відділу археології Олександра Козак тоді зауважила, до остаточного висновку ще далеко, потрібні ретельні експертизи, вони триватимуть не менше, ніж півроку. Проводити їх будуть не в Україні, а в Німеччині. Найкращим варіантом є проведення заставної ДНК-експертизи за участі прямих нащадків Поля. Але таких, на жаль, у світі немає. Від початку досліджень решток, які знайшли на розкопках, археологи давали 50 на 50, що це дійсно Олександр Поль. Досить сильно фізично навантажувався він за життя, тому що в нього спрацьовані шийні хребці, тобто шийний остеохондроз, очевидно, в нього був, і права рука, праве плече, тобто щось він активно робив правою рукою. Це може бути, і знову ж таки, треба докладніше досліджувати, і трость може бути, тобто це палка, з якою ходити, да, або може бути шабля, ну, але це все, це я тільки отак, на перший погляд, що побачила, то кажу. Ми не можемо сказати точно, от йому 50, от в цього скелета, да, цієї людини було, коли він помер, 58 років. Ми даємо проміжок, тому що в нас дуже часто вік фізіологічний, тобто вік організму, не співпадає з паспортним. Це може бути на 20, на туди, в одну, в другу сторону, залежить від того, як людина харчувалася, що вона робила за життя. Тобто багато причин, які можуть це якби, вплинути на це. Генетичний аналіз, це нам потрібно ще домовлятися, підписувати договори. Тобто це, ми домовилися вже, верніше, я написала в Німеччину з приводу реконструкції печери, бо там є фахівці достатньо такого високого класу, які можуть це зробити. Генетичний аналіз дуже довго робиться і реконструкція теж дуже довго робиться.